У Кропивницькому театр «Корифеїв» долучив до літературних читань захисників, що нині проходять реабілітацію у місцевих медзакладах. Таку ініціативу запропонували волонтери. Актори та реабілітологи ідею підтримали, а захисники вирішили спробувати. Що з цього вийшло, бачила наша знімальна група. А тепер будеш ще краще читати. От наїбаю тебе. А що, тьохне до сенденьку? Ідись. Там гаданка виглядає тебе з хусткою. Цей уривок з п'єси Марка Кропивницького «Дай серцю волю, заведе в неволю» читають на сцені професійного театру в Кропивницькому. У виставі задіяні і професійні актори, і військові, які проходять реабілітацію в лікарнях міста. Запносини. У госпіталі є знайомі запносини, психолог у нас. Є таке, повиступати. Кажу, поїдемо. Я тут не вагався. І так опинився тут. Я і театр. Все. Коротко, ясно, чітко. Подобається. Дівчата подобаються. Файно. До театральних читань долучився і Михайло. Боєць нині в Кропивницькому відновлюється після поранення. Був взрив і ударної хвилі мене викинуло на воздух. І я, коли приземлявся, я зрозумів, що мені треба приземлитися, закривши собі лице. Я закрив лице, а удар отримав на ноги. Це як заспокійливе для нас. Переключаємося помаленьку, але все одно думками ми лишаємося там. Відволіктися і переключитись думками – ось головна задача такої терапії сценою, пояснює асистент реабілітолога. Це для тих, хто виступає, для тих, хто буде дивитися військові, це як спосіб відволіктися ось від своїх думок. Це найголовніше, в принципі, я думаю, психологічна реабілітація. Тому що фізичної реабілітації тут, в принципі, ніякої немає, а психологічна в тому, що вони будуть відволікатися. Ті, хто виступають, вони там проживають через себе роль. Долучити до театральних читань захисників у театрі пробують вперше. З такою ініціативою звернулись волонтери. Актори ідею підтримали. Із зміною локацій навколишнього і гарної можливості просто знайти нових друзів і звичайного, життєвого, буденного спілкування. Я думаю, це для них теж дуже корисно. Ми їх доповнюємо, а вони нас доповнюють. І це саме головне. І ми продовжуємо співпрацю також з усмішкою і будемо сподіватися, що це не перша і не остання наша співпраця. Місяць репетицій і ось справжня прем'єра. На неї запросили рідних, друзів та побратимів. А ми продовжуємо жити. З вірою в перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.